Сьогодні у нас страва дня – цибулеві кільця. Тож нам знадобляться цибуля, пшеничне борошно, сметана, яйце, панірувальні сухарі, олія рослинна, а також сіль. Цибулю нарізаю рівними кільцями. Вони мають бути однакової товщини, в іншому випадку можуть просто не просмажитись. Нарізані кільця обережно розділяю один від одного. Плівочку бажано теж видалити. Заливаю наші кільця окропом, таким чином цибуля віддасть гіркоту і стане більш жорсткою. І одразу зливаю воду і заливаю холодною водою. І знову ж таки, одразу зливаю і холодну воду. Так, вода має стекти повністю. В іншій мисці я збиваю яйця в піну. Додаю сюди сметану і частинами борошну. Все ретельно перемішую, щоб позбутися грудочок. Готове тісто підсолю. Кільця перекладаю в тарілку і посипаю борошном. Включаю плиту. Олії має бути чимало, як для фритюру. Занурюю кожне кільце в кляр, обвалюю в панірівці та викладаю в гарячу олію. Викладаю на тарілочку з серветкою для того, щоб прибрати зайвий жир. Наші цибулеві кільця готові. Можна викладати на тарілку і подавати до столу. До такої смакоти буде дуже пасувати сметана. За одну порцію у 100 грамів я заплатила всього лише 10 гривень. Ну а скільки ж там калорій? Доволі багато. 280 кілокалорій. І щоб позбутися їх, нам знадобиться 30 хвилин пішої прогулянки або 70 хвилин запальних танців. Друзі, обов'язково приготуйте цю страву, здивуйте своїх близьких, готуйте за нашими рецептами, підписуйтесь на наш YouTube-канал і будьте здорові! Я бажаю вам смачного і до зустрічі!